Говоримо зараз про людське і про нелюдське. І з нами на зв'язку Соня Садовська, співзасновниця волонтерського руху «Зоопатруль». Соня, вітаю тебе. Я шокована просто цією вашою публікацією. Насправді я щиро вірила, що українці, коли є загроза, коли широкомасштабне вторгнення, от вони стали людьми. Вони рятували і себе, і своїх близьких, чотирилапих. Але виявляється, що ні, і живодери все одно повилазили. Чи багато до вас таких от звернень саме живодерських? На жаль, такі звернення трапляються, але ось це відео з павліном – це просто акт безпрецедентної жорстокості. Коли нам скинули його вперше підписники, я побачила це відео, і вони написали, що це Україна, я не повірила. Я була певна, що, можливо, адресом, так би мовити, помилилися. І це, наприклад, десь в глибинці, в Росії – чи ще десь. І ми взялись перевіряти цю інформацію, і, на жаль, підтвердилось, що це відбулося в нас в країні, що ця людина проживає тут. І я дуже рада, що оперативно знайшли, хто це, і поліція відкрила кримінальне впровадження, тобто він буде... До нього стаття 299, якщо я не помиляюсь, Кримінального кодексу України буде застосована. І ця людина може отримати 8 років за ґратами. А як проходить ця справа? Чи немає у вас інформації ще? Просто є звернення, зареєстроване в поліцію? Так, є зареєстроване звернення. Ми лише знаємо те, що слідство зараз якраз ведеться, що всі учасники, всі буквально, хто знімали, хто там десь на фоні реготів, імена всіх їх відомі, і покарання буде. Буде суд, буде покарання. А де це географічно було? Це на Буковині, село... Якщо не помиляюсь, якщо не буду називати, можна в пості прочитати точно географічні дані. Це Буковина. А взагалі, чи надходять ще якісь звернення от на подібно? Була ще інформація про те, що чоловік там в Києві котів катував чи намагався катувати? Так, і ми завжди намагаємося дуже ретельно ставитись до цих звернень, тому що ось з приводу чоловіка, який катував котів, історія дуже неоднозначна. Наші патрульні виїхали на місце, опитали всіх присутніх, хто знає цього чоловіка, його сусідів, і там конфлікт мешканців. Тобто мешканки і цього чоловіка. Ми не знайшли тіл котів, не знайшли слідів крові, і за запевняннями з ОСББ, голови ОСББ, жінка могла дати, так би мовити, неправдиві свідчення з приводу цього чоловіка, що насправді він і не вбивав котів. Тому тут потрібно дуже детально розбиратися. Якщо, наприклад, історія павліна, вона задокументована на камеру, і тут все абсолютно однозначно. Тут не може бути ніякої іншої трактовки, окрім тієї, що ми бачимо на цьому відео. То інші звернення, вони, їх дуже-дуже важко розслідувати, тому що не є ніякого такого підтвердження візуального. І часто тому злочинці можуть і уникнути свого покарання, як, наприклад, відомий випадок про живодера Святогора, який вбивав тварин, однак на відео не фігурувало його обличчя. Був суд, і він навіть уникнув покарання. Це було ще до війни, і зараз ми хочемо взагалі розібратися в цій ситуації і поновити того ж навіть Святогора справу, тому що живодерство – це просто жахливий злочин. Такі люди не мусять, ось так безнаказано, просто ходити поруч. Це є небезпечно не лише для тварин, а й для інших людей. Соня, а люди починають повертатися, принаймні, там, до Києва і на Київщину. Розкажіть, яка ситуація? Чи стало у вас там менше викликів? Чи стало менше покинутих тварин? На щастя, насправді, тварин
покинутих менше. Наші патрулі працюють, збираються таки з вулиць ось тих домашніх котиків, які були вигнані, ще не всі з них прилаштовані. Однак цих випадків і викликів значно менше, що вже показує позитивну тенденцію по прилаштуванню власне тваринок, і багато людей, повертаючись, забирає навіть не якихось своїх тварин, які там були залишені, блукають вулицями. Вони забирають будь-яких тварин, сусідських, чи просто котика, якого побачили, знайшли. Однак є дуже прикра статистика дещо іншого характеру. Це кошенята. У нас зараз дуже багато кошенят. І ми постійно отримуємо виклики з приводу того, що біля смітника, наприклад, знайшли взагалі кошенят немовлят. І шансів таких тваринок вижити дуже-дуже мало. Навіть коли люди намагаються їх відкормити з пипеточок, без кішки вони помирають. Ми шукаємо цих кішок-годувальниць. Але все ж таки закликаємо людей, що стерилізуйте тварин, якщо ви не бажаєте, щоб вони народжували. Або ж, якщо вже це трапилося і ваша кішка народила, ліпше звернутися до волонтерів по допомогу з прилаштуванням цих кошенят. Нехай вони проживуть там у вас місяць-два і разом з кішкою. Вони вже зможуть перейти на звичайні харчі, і люди дуже радо забирають маленьких кошенят. У нас купа просто підписників пише з приводу того, що хочуть взяти кошеня. Але, звісно, ми можемо віддати лише те кошеня, яке вже харчується самостійно. І стосовно розширення географії, чи займається зоопатруль тими територіями, які от звільняються, я маю на увазі там Харківщина і звідки повідходили москалі, чи є звернення звідти, чи ви поки працюєте Київ, Київська область? Ми переважно працюємо Київ і Київська область, але окремі випадки ми приймаємо із інших регіонів. Це дуже складно, це надзвичайно складно евакуювати звідти тварин, але ми намагаємося домовитися або ж з волонтерами іншими, які привезуть їх до Києва, і ми прилаштуємо. Або ж ми навіть з часною ініціативою викликаємо авто, щоб доправити цих тварин. Так, буквально вчора ми відправляли, це щоправда не Харківщина, не цей регіон, це був Ніжин, але там були ось ті кошенята, які просто один за одним почали вже помирати, їх не можна кормити, і ми відправили авто, наша менеджер прийняла цих кошеняток у себе, з Ніжина вони приїхали. Дякую дуже, Соня. Я сподіваюся, що тих українців, які рятують і в яких людяність є і була, їх набагато більше, ніж у тих, які таким чином поводять себе з павичами. Дякую дуже. Соня Садовська, співзасновниця волонтерського руху «Зоопатруль», розповідала нам і про не дуже приємні випадки, і про історії з Хеппі.